Я звертаюся до колег депутатів. Згадайте мої слова. Вам колись буде соромно за те, що ви тут говорите. З найвищої парламентської трибуни ви говорите: цей текст закону узгоджений з МВФ. Цей текст закону узгоджений з міжнародними партнерами. Цей текст закону узгоджений ще з кимось. Коли ви з українцями будете узгоджувати? Коли ви згадаєте, що ви парламент України, а не філія Міжнародного валютного фонду? Ви розказуєте про те, що нам треба ці закони для того, щоб уникнути економічному колапсу. Економічному колапсу ми уникнемо за однієї умови. Коли ми радикально змінимо економічну політику. Коли ми вернемо людей додому. Коли ми відновлюватимемо владу. Економіку, коли українці зароблятимуть в рідній країні і коли не будуть Україною керувати маріонетки ззовні. Україною повинні керувати українці, українці достойно повинні жити в своїй країні і закони треба приймати для українців, а не для МВФ чи ще для когось. Ви принижуєте Україну, ви принижуєте кожного українця, коли ви ставите себе меншу... Від фракції «Батьківщина» Сергій Власенко.